Дивіться, ну з Кримом, там, якщо продовжувати історію, ви там згадували, і я теж погано розумію, як так кондомініум там, ну навряд чи Ну, в історії світу багато країн вирішували таке питання стосовно невеличкої території, щодо якої є невирішувальні спори. Таким чином робили територію подвійного управління. До речі, ви я вже вам можу пропонували сказати... потрійне управління, якщо не помиляюся, стосовно Криму. Якщо Стосовно Криму. Інформація, що Туреччина, Росія, Україна. Ви взяли в мене з язику. Ну, бо я читав, що Справа в тому, чудово, що вирішити питання повернення Криму і взагалі зміни юрисдикції, бо що там сьогодні відбувається? Росія робить з Криму повну мілітарну зону. І таким чином починає грати свою політику в цьому Чорноморському регіоні, і це небезпечно для всього світу. Це друге підбрюшя Європи, оскільки перше – це Балкани, друге підбрюшя – Чорноморський регіон. Там стик християнства, православ'я і мусульманства. Да? Там Турція, яка член НАТО, але не член Євросоюзу. Там Сирія і все це узбережжя. Така конструкція, яку зараз продавлює Росія, стає небезпекою для всього світу. Ну, я вам хотів Тузлу нагадати, 2003 рік. Для континенту. І це зупинили. Не в 2006-му стало ясно. Уявляєте, що важливо, і після Тузли коли почалася тут... Ви знаєте, це знову такий банальний популізм. В нас немає Криму. Нам треба його повернути. Чи можемо ми його повернути отак? Ні. Нам треба знайти таку конструкцію, в якої весь світ підпишеться під те, що Крим не може бути російською мілітарною базою. Це дуже важливо, бо в нас був один Севастополь, а став зараз весь Крим, і зараз там є вже носії, які можуть нести ядерну зброю. Це небезпечно для всього Причорномор'я, а Причорномор'я – це місто, якщо там взорветься, то взорветься європейський континент. Тому ми маємо саме з цих позицій вести переговори з нашими міжнародними партнерами і таким чином виходити з кризи в Причорномор'ї, бо вона вже на долоні. Почув і просто дзвінок. Так це не вирішиться. Почув дзвінок.